Це мій перший великий похід незвіданою Португалією. 300 кілометрів стежками, хащами через степи, ліси, пляжі та гори з південного Портімао до північного Лісабону. Що ж мене чекає далі? Дивіться. На вулиці вітер, дуже потужний, дуже сильний. Я вийшов з міста Луз, йшов вздовж гір. Дуже був складний перехід, я постійно зупинявся. Кам'яністі такі гори, був ліс, дуже високі схили, рюкзак важкий. Я йшов, квіти і багато таких будиночків, багатих вздовж узбережжя, і треба було їх обходити. Часом треба було спускатися вниз знову, щоб підійматися вгору. Потім я дійшов до пляжу, трошечки я змочив ноги. Я дійшов до міста Салем. Погана була погода і накрило мене дощем в дорозі. Я встиг лише з свого тенту взяти цю накривачку, вкритися ним. Потім я знову все склав і пішов далі. І в місті Салем я подивився, там є 2-3 ресторанчики такі цікаві. Я зайшов в один з них. Це було щось на кшталт суші. Я кажу, а 12,90 це за що? І він каже, так це ви можете їсти скільки захочете, 12,90 все одно буде. Я такий, та ладно, не може бути. Я подумав тоді, що це найкращий маркетинг, тому що кращого, ніж це не буває. Звичайно, я замовив багато суші. Наївся нормально. Потім я пішов тропками, вуличками. Якби не Google, наприклад, карти, я б там не знайшов, де вийти мені сюди нагору. Бачив, люди встановлюють намети свої десь дуже в дивних місцях. Я пішов далі, тому що я подумав, що тут повинно бути ровніше місце для того, щоб не спати на каміннях і якось так дивно себе не почувати. Я знайшов таке місце. Але вночі був дощ сильний і сильний вітер, здувала палатку. У мене там трошки порвалась одна затяжка для того, щоб палатку розставляти. Зараз я маю впевненість, що дійду до Саграша, але там дуже багато кілометрів. Сподіваюсь, все вийде і погода не зіпсує мені настрій і мій шлях.